Сьогодні ховають 17 військових, які загинули під Волновахою. Напередодні домовини з тілами солдатів 51-ї Володимир-Волинської бригади доставили до Рівного двома військовими літаками. У прощальній церемонії на Тучинському полігоні взяли участь військові і почесна варта зі Львова. Сюди прибули представники громадських організацій, влади із населених пунктів, звідки родом загиблі. Над трунами полеглих провели молебень. Рідні загиблих та солдати звинувачують військове керівництво у неналежній організації призову, навчанні військовій справі і забезпеченні засобами захисту. Нагадаємо, у ніч з 21 на 22 травня під містом Волноваха на Донеччині бойовики обстріляли блокпост українських силовиків. Загинули 17 військовослужбовців 51-ї окремої механізованої бригади.